Узір'я Овен розташоване порівняно високо на небі. Одразу за ним з'являються значно яскравіші сузір'я Тільця і Близнюків. Північніше Овна знаходиться Персей, у північно-західному напрямку – Касіопея. На сузір'я також вказує з північного сходу Візничий своєю найяскравішою зіркою – Капеллою. Овен – древній і одне з найзнаніших зодіакальних сузір'їв. Воно було відоме ще древнім арабам, які, власне, і дали імена його головним зіркам. Шумери називали сузір'я Овна сузір'ям барана. Звичайно, це той самий чарівний баран, за золотим руном якого мандрували аргонавти. Вважаю, що назву Овен запропонував Клеострат. Сузір'я включене в каталог зоряного неба Клавдія Птолемея «Аль-Магест». Сонце в Овні перебуває зазвичай з 19 квітня по 13 травня. Овен добре спостерігається на всій території України. Серед головних і найяскравіших зірок у сузір'ї вирізняються. Гамаль – Альфа Овна – найяскравіша зірка сузір'я і 48-ма найяскравіша зірка на нічному небі. Це оранжевий гігант класу К, приблизно вдвічі масивніший за Сонце. Його видима зоряна величина коливається між 1,98 та 2,04. Зірка віддалена від нас на 66 світлових років. У проміжку між 2000 і 100 років до нашої ери Гамаль розташовувався поблизу точки весняного рівнодення. Гамаль походить від арабського виразу «Рас Аль-Гамаль» – голова барана. Шератан – бета-овна, спектрально-подвійна біла зірка головної послідовності, віддалена на 59,6 світлових років від Сонця. Передбачається, що один з компаньонів – зірка класу G. Видима зоряна величина Шератана – близько 2,64. Назва походить від арабської фрази «Аль-Шератан», що означає «два знаки», оскільки Шератан разом з Мезартхімом, гамою Овна, кілька тисяч років тому маркували точку весняного рівнодення. Мезартхім, гама Овна, являє собою потрійну зорю. Це була одна з перших зірок, кратність якої була відкрита з допомогою телескопа. У 1664 році цей факт встановив англійський вчений Роберт Гук. Мезартхім іноді згадувався і як перша зірка в Овні, оскільки протягом якогось часу була найближчою видимою зіркою до точки весняного рівнодення. Мезартхім включає в себе подвійну зоряну систему, що складається з двох білих зірок головної послідовності класу А із зоряними величинами 4,75 і 4,83 відповідно, і які розташовані на відстані 7,7 кутових секунд одна від однієї. Третій компонент – зірка класу К, 9,6 зоряної величини, розташована на відстані 221 кутової секунди від пари. Система віддалена від Сонця на 160 світлових років. Найяскравіший компонент класифікується як змінна типу альфа-2 Canum Venati Corum. Це хімічно своєрідна зірка головної послідовності з потужними магнітними полями і сильними спектральними лініями стронцію, хрому чи кремнію. Яскравість зірки змінюється в межах 0,04 видимої зоряної величини. Ботейн – дельта Овна. Оранжевий гігант класу К з видимою зоряною величиною 4,35, розташований приблизно в 168 світлових роках від Землі. Діаметр зірки у 13 разів більший, ніж у нашого Сонця. Назва зірки походить від арабського слова «аль-бутайн», що означає «живіт». Пхарані – 41-ша Овна. Зірка була названа на честь другого місячного циклу в індуїстській астрології.
Бхарані – зірка 3,61 зоряної величини, належить спектральному класу B8VN і знаходиться на відстані 160 світлових років від нас. Епсілон Овна – подвійна зірка на відстані приблизно 293 світлових років від Сонця. Складається з двох білих карликів головної послідовності класу А, розділених 1,5 кутової секунди. Видима зоряна величина компонентів 5,2 і 5,5. Серед об'єктів глибокого космосу в сузір'я Овна спостерігаються галактика NGC-772 або ARP-78. Це спіральна галактика без перемички, розташована приблизно в 130 мільйонах світлових років від Сонця. Відшукати її можна на південному сході від Шератана. В галактиці були виявлені дві наднові – SN2003HL і SN2993IQ. NGC-772 має еліптичну супутникову галактику NGC-770 14,2 зоряної величини. NGC-1156 – карликова неправильна галактика 12,3 зоряної величини. Класифікується як галактика Магелланового типу. Ядро галактики більше від середнього. В ньому спостерігаються області газу, що обертаються в протилежних напрямках. Вважаю, що це результат гравітаційної взаємодії з іншою галактикою. NGC-972 – спіральна галактика 12,1 зоряної величини, розташована в північному кутку сузір'я Овна. NGC-697 – ще одна спіральна галактика 12,7 зоряної величини в Овні, розташована на північний захід від Шератана. До наших днів зберігся міф про золоте руно Овна. У Беотії, найбагатшій області Центральної Греції, правив цар племені Мініїв Атамант. Він був чоловіком богині Хмар, прекрасної Нефели. У них народилися двоє дітей – син Фрікс і дочка Гелла. Сімейні чвари між Нефелою і Атамантом призвели до розриву між ними. З часом Атамант одружився на Іно, дочці фінікійського царя Кадма. Мачуга не злюбила дітей і вирішила їх погубити. Іно пішла до орхоменянок і підбила їх висушити насіння, заготовлене для сівби. Коли хлібороби засіяли поля цим зерном, на їхніх завжди родючих землях нічого не зійшло. Беотія опинилася перед загрозою голоду. План Іно почав втілюватися в життя, але це була лише його перша частина. Цар Атамант направив послів у священні Дельфи, щоб спитати оракула Аполлона про причини неврожаю. Підступна Іно підкупила послів, і ті привезли неправдиву відповідь оракула. У цій відповіді за вимогою Іно йшлося, що дітей царя потрібно принести в жертву богам родючості, тоді вони змилосердяться і пошлють людям багатий врожай. Богиня Нефела, бачачи небезпеку, яка загрожувала її дітям, послала золоторунного Овна, щоб врятувати їх. Фрікс та Гела сіли на нього і понеслися у повітрі на північ. Гела, злякавшись висоти, зірвалася та впала у воду. У пам'ять про цю подію море назвали Гелеспонтом, зараз це протока Дарданели. Фрікс успішно спустився на землю Колхіди, де правив цар Еет. Він виріс і змужнів. Цар Еет видав за нього свою старшу дочку Халкіопу. Овна ж принесли в жертву Зевсу, а золоте руно залишили у священному гаю під охороною дракона. Через багато років за ним відправилися аргонавти на чолі з Ясоном на кораблі Аргом.